Холодні батареї під час опалювального сезону, низький тиск води в кранах чи незрозумілого кольору полум'я у конфорках. Неякісно надані комунальні послуги можна оскаржити. Де і як це зробити – дивіться далі. Скарг на неякісно надані комунальні послуги наразі небагато, кажуть в управлінні захисту прав споживачів. До нас поступають численні звернення щодо якості житлово-комунальних послуг. Однак постановою 303 від березня 2022 року нам заборонені проведення всіх заходів державного нагляду. Тому що для повного об'єктивного розгляду цього звернення нам необхідно провести позаплановий захід. На жаль, заборонено. Позапланові заходи дозволено здійснювати Національній комісії регулювання енергетики та комунальних послуг та органам місцевого самоврядування. Заяви від людей тут приймають щобудня, згодом їх скеровують або до НКРЄ, або до відповідних спеціалістів в органах місцевого самоврядування. У нас є різні і по газопостачанню, і по електроенергії, і по водопостачанню, і по теплокомуненерго, тому що люди звертаються з різних причин. Когось не задовольняють холодні батареї, когось не задовольняють розрахунки небалансу води, з цього року почалися нарахування іншої платіжки, в когось втрати в мережах, а споживачі не знають, що їм робити, чому їм такі великі нарахування проходять за водопостачання чи за водовідведення. Що можуть себе захистити від комунального свавілля, знають не всі. З газом там і проблеми, напевно, є такі відомі, тому що газ часом має запах. Такий запах, від якого я починаю шукати, що те і як, чому чути газ і що це таке за запах. Ну, такі були моменти, ну, досить, вже відколи похолодало, багато разів було. Так що з газом. Ви знаєте, куди звертатися? За ну, ми прикидаємо, що цей газ чимось домішують, і цей газ, поки він не вийде, той газ. Стукайте, мав відчинить. Якщо не стукати, нікуди не жалітися або не подавати сигнали, не буде ніякої реакції. Або організовуватись в СББ, якось у нас в домі. Зроблено все якісно, завжди прибирається, завжди розчищається, завжди порядок і завжди є кому відремонтувати. Свідома людина, яка платить гроші, вона повинна знати, куди звертатися і кому платити гроші. Я не до кінця задоволений, оскільки я живу в новобудові на 9-му поверсі, але я все розумію, що газ до 9-го поверху дуже важко доходить. І от була така проблема, що дуже багато крутило на щотчику газу, але по факту це був просто повітря. Викликали службу, служба сказала, що це нормально, бо це 9-й поверх. Але на рахунок служб, які ще там очищують дороги, на рахунок інших служб комунальних, по-іншому задоволений. Куди зі скаргою можна в першу чергу звернутися? Насправді зараз дуже багато бачать, так скажемо, певні люди, на які це мають звертати увагу, це в соцмережах. От якщо поширювати це в соцмережах, що є така проблема, тоді обов'язково ця проблема вирішиться. Захисники прав споживачів наголошують, мовчати не потрібно. Скарги на неякісно надані комунальні послуги, запевняють, це ще й один зі способів покращити їхню якість.